Просто на робочому місці правоохоронці затримали приватного лікаря-нарколога, який у своїй клініці нелегально видавав пацієнтам рецепти на наркотичні препарати. Він прикривався так званою замісною терапією – методом лікування, при якому наркозалежним під наглядом лікаря видають послаблену дозу наркотичних речовин. Цю дозу поступово зменшують, що дає пацієнтам можливість відносно безболісно злізти з голки і не шукати нелегальні наркотики, говорить Вікторія Лобачова, нарколог обласного наркодиспансеру. Коли в них є потреба в нелегальних наркотиках, то вони можуть йти і на протизаконні якісь дії. А коли він знає, що сьогодні в нього є ця добова доза препарату, людина може працювати, то я вважаю, це дуже важливо не тільки для наших пацієнтів, їх рідних, їх близьких, але і для всього суспільства. Дивну клініку першою помітила харків'янка Олена. Вона відмовляється показувати обличчя, говорить, що її чоловік колись вживав наркотики. І от його друзі, які так і не покинули страшної звички, стали розповідати про приватну клініку на Московському проспекті, в якій дозу можна дістати цілком легально. Вона підозрює, що навіть її чоловік кілька разів заходив сюди. Я знаю прекрасно свого мужа, і я замічаю його, состояние немножко другое. Я не видела його за употреблением, я не видела цих рецептів, я не буду этого говорити. Но я знаю, куди він ходить, я вижу некие изменения в его. Здесь доступ. То есть ты приходишь, говоришь, я хочу, и тебе дают. Все. И никто не проверяет, действительно ли ты являешься наркозависимым. Обшук підтвердив слова Олени. Тут дійсно виписували наркотики усім бажаючим. Кримінальне провадження відкрите за частиною 1 статті 319 Кримінального кодексу. Незаконна видача рецепта на право придбання наркотичних засобів або психотропних речовин. Тепер лікарю може загрожувати до 3 років в'язниці і штраф. Андрій Несміян, Роман Даніщук, агентство телевідіння Новості.